Дмитро Сергійович, сьогодні, цьогоріч, навесні, чим живе обласне управління молоді і спорту? Основні проекти, основні завдання, які перед собою ставити? Дійсно, початок року для нас завжди після бюджетної сесії, коли визначають бюджет галузі, а ми, власне, реалізуємо наші ресурси для громадських організацій. Наша місія в тому, щоб надавати максимально більше можливостей для реалізації і молодіжних проєктів громадським організаціям, і особисто маленьким лідерам, які хочуть реалізувати свій власний проєкт і розвивати власне фізкультуру і спорт серед фізкультурно-спортивних товариств, серед дитячо-юнацької спортивної школи. Тому ми зараз вже в такій активній фазі. Нещодавно обрали місць Суми. Завтра у нас буде величезний культурний проєкт року. Це Віденський бал. Кожні вихідні дні ми проводимо всеукраїнські обласні змагання з різних видів спорту. І дійсно в нас є результат. От сьогодні на сесії обласної ради Микола Олексійович буде особисто нагороджувати грамою, почесною грамотою голови нашого боксера Максима Галінічева, який вчора на чемпіонаті Європи став найкращим боксером. Наскільки активно запрацювали спортивні об'єкти? Тому що зима – це один період, весна – нібито початок нового життя. Минулий рік дійсно був дуже успішним в плані підготовки і реалізації інфраструктурних об'єктів, спортивних об'єктів. Ви знаєте, що вперше в травні місяці був зданий в експлуатацію 9-поверховий готель для ліцею-інтернату. В вересні місяці відкрили свої двері ліцей-інтернат спортивного профілю «Барце». Ми не зупиняємося, в цьому році буде розширення контингенту, можливо, і розширено відділень, не лише футбол, біатлон, а інші види спорту. Ми зараз зі спортивною громадськістю обговорюємо це. Тобто ми будемо лише поглиблювати співпрацю з ліцеєм-інтернатом спортивного профіля. З 1 січня цього року, знову ж таки, вперше за всю історію України запрацював на базі Сумського державного університету Центр олімпійської підготовки з легкоатлетики. Такої кількості заходів всеукраїнського характеру з легкоатлетики не було у нас ніколи за всю історію спорту. Більше 20 заходів і обласного, і всеукраїнського масштабу з легкоатлетики. Спортсмени тренуються, і головне, що Сумщина на сьогодні є базою для легкоатлетики України. Це ми маємо констатувати, і ми мусимо, і будемо її розвивати. Приємним сюрпризом для, я думаю, всіх обласної державної адміністрації, для об'єднаних територіальних громад була минулорічна ініціатива Міністерства регіонального розвитку на співфінансування реалізації проєктів будівництва футбольних майданчиків. Минулому році Сумська область отримала це співфінансування, і вже в травні місяці, починаючи з травня місяця, на 10 об'єктах не лише Сум, а ще й об'єднаних територіальних громад міст Сумської області будуть збудовані нові футбольні майданчики 42/22 з огорожею, з сучасним покриттям, і це буде величезним сюрпризом і подарунком для всіх любителів футболу. Цей проект буде продовжуватись, і в цьому році ми плануємо побудувати ще приблизно 15 майданчиків. Тобто На один футбольний майданчик, згідно проєктно-кошторисної документації, витрачається до 1,5 мільйона гривень, але за умови 50% співфінансування. Тобто 750 тисяч – це дає державний бюджет з Міністерства регіонального розвитку, і 750 тисяч – це співфінансування з об'єднаних територіальних громади або, відповідно, до іншого замовника коштів. Скільки коштів передбачено на розвиток спортивної інфраструктури регіону? Чи, можливо, ці суми змінюються, якщо порівняти з попередніми роками? Я можу з упевненістю офіційно констатувати, що часи, коли наші спортсмени говорили, що ми тренуємось без інвентаря, і батьки змушені купувати там нашим молодим талантам там спортивну форму, від'їжджати на змагання за власні кошти, ці часи пройшли. Повірте, сьогодні абсолютно всі обласні, я підкреслюю, обласні дитячо-юнацькі спортивні школи мають мінімум по 100 тисяч гривень на придбання інвентаря. Деякі школи навіть більше спортивного інвентаря. Всі обласні дитячо-юнацькі спортивні школи мають в тому числі витрати на учбову тренувальну роботу для власних спортсменів. Тобто ми розуміємо свою місію в тому, щоб максимально створити умови для того, щоб спортсмен в належних спортивних умовах тренувався і підготувався для спортивних змагань всеукраїнського рівня. І сьогодні ми говоримо, що в обласному бюджеті більше 10 мільйонів гривень виділено лише на оновлення матеріально-технічної бази. Це і придбання форми для наших
наших кращих спортсменів з різних видів спорту. Це і придбання спортивного інвентаря, це і традиційне вже придбання рушниць, лиж для біатлоністів, для наших лижників з лижних гонок видів спорту. І тут, власне, є єдина співпраця, єдиної команди обласної державної адміністрації, депутатів обласної ради, які кожну сесію додатково виділяють кошти для наших найкращих спортсменів. 4 травня завершиться конкурс на кращий проект національно-патріотичного виховання. Чи багато вже учасників заявилися на участь в цьому конкурсі? І там йдеться про фінансову підтримку, заохочення. Про які кошти йде мова? Насправді це надскладна була програма, тому що прийняти певну програму з національно-патріотичного виховання, повірте мені, було дуже важко. Була створена розпорядженням голови ОДА відповідна робоча група. І ми напрацювали певні цінності, відповідно до яких ми можемо говорити, що той чи інший захід, який проводиться на території Сумської області, так чи інакше буде мати відношення саме до заходу національно-патріотичного виховання. І ось ця програма, яка була на минулій сесії прийнята депутатами обласної ради, якраз вона і передбачає певні критерії, відповідно до яких робоча група, обласна державна адміністрація зазначить про те, що цей захід є таким, що розвиває і патріотизм, і робить людину такою, що буде більше любити Україну. І для нас це головне. Більше того, під цю програму вперше ми окремо виділили строчку в бюджеті 500 000 гривень для громадських організацій, які реалізують проекти і вважають проекти, свої проекти такими, що направлені на розвиток національно-патріотичного виховання, можуть звернутися до управління молоді та спорту, подати заявку, потім за процедурою ми будемо збирати Раду національно-патріотичного виховання, і, власне, ця Рада остаточно буде приймати рішення про перелік заходів, які будуть відноситись та реалізовуватись у рамках цієї програми. Я дуже сподіваюся, що той сплеск патріотизму і сплеск заходів національно-патріотичного виховання, він саме знайде свою реалізацію в даній програмі. Ви говорите 500 000 гривень на переможців, да, на ці проекти. Тобто ви навіть гадки не маєте, що це будуть за проекти, там освітні, практичні, там друковані, телевізійні. Не один переможець. Ми, ну, якщо навіть сказати більше, і в мене була розмова з головою обласної державної адміністрації, сьогодні це є пріоритет. Пріоритет для держави, пріоритет для Сумської області. І якщо ми побачимо, що кількість заявок, якісних заявок проєктів буде більше навіть на 500 000, я абсолютно впевнений, що ми вийдемо з ініціативою до депутатів обласної ради, ця ініціатива буде підтримати, ми збільшимо фінансування. Ми навіть не говоримо про фінансовий ресурс, ми говоримо про якість проєктів. Ми не обмежуємо ці проекти, ми говоримо про великий і широкий спектр. Це можуть бути проекти і байдиркових сплавів на території Сумщини, це можуть бути дійсно проекти видання певних книжок, посібників, на основі яких буде навчатися наша, наприклад, молодь. Ми не обмежуємо, і це, власне, ідеї самих громадських організацій або лідерів. Ви вже сьогодні згадали про спортивний об'єкт, про спортивний інтернат «Барса». Можна сказати, що цьогоріч цей заклад святкуватиме свій невеличкий ювілей. Про його розширення, якщо вже говорити, да, то це ж, звісно, додаткові кошти на утримання, на проживання, на розвиток спортивної бази. Чи буде збільшення фінансування, чи залишиться на тому ж рівні? Тобто, які плани? Тут питання, знаєте, в чому? За нашими підрахунками, Сумська область до минулого року кожен рік втрачала до 100 провідних спортсменів. Чому? Молоді переможці чемпіонатів області, молоді переможці чемпіонату України, які хотіли і мали рости в спортивному плані, не мали відповідної спортивної інфраструктури на території Сумської області. Тому їх тренери з різних видів спорту вимушені були віддавати найкращих спортсменів у Дніпро, у Київ, у Харків, в Запоріжжя, тому що там були певні об'єкти. І якраз ліцей-інтернат спортивного профілю покликаний зупинити спортсменів, цей відтік, в яких ми вкладаємо свої бюджетні власні кошти платників податків для того, щоб їх виховати, але не доводимо до рангу там призерів Олімпійських ігор, переможців там світових змагань і так далі. Тому сьогодні стратегія обласної державної адміністрації покликана, щоб всі спортсмени України звернули увагу на Сумську
Київська область. А це про що говорить? Про те, що ми кожен рік збільшуємо разову допомогу на стипендії найкращим спортсменам голови. З 1 січня цього року стипендії найкращим спортсменам області від голови обласної державної адміністрації збільшені і сьогодні прив'язані до мінімальної заробітної плати. Наприклад, найкращий дорослий спортсмен отримує протягом 6 місяців 150% від мінімальної заробітної плати. Такого не було за всі роки нашого спорту. Сьогодні на сайті обласної державної адміністрації оприлюднений проєкт рішення про поліпшення житлово-матеріальних умов найкращим спортсменам області. Я абсолютно впевнений, що на наступній сесії буде прийнято цей проєкт рішення, і ми говоримо про системну підтримку спортсменів. Тобто, якщо спортсмен є переможцем або чемпіонату світу, або Європи, або призером навіть Олімпійських ігор, то ми готові і поліпшувати йому матеріальні умови житла і так далі, тому подібне. І ми сьогодні про це говоримо. Тому обласна державна адміністрація працює над тим, і от відкриття ліцею інтернату спортивного профілю, де однозначно найкращі умови в Україні. От я був у багатьох ліцейних інтернатах спортивного профілю, у нас найкращі умови для навчання людей та для проживання наших спортсменів. А відкриття центру олімпійської підготовки, одноразової допомоги зробили найголовніше. Сьогодні спортсмени з різних куточків нашої держави дивляться на Сумську область і знають, що там обласна державна адміністрація, депутати обласної ради зацікавлені, щоб якомога більше підтримувати таких спортсменів, надавати їм матеріальну допомогу, поліпшувати житлові умови і робити так, щоб вони виступали саме за Сумську область. 28 квітня в Сумах головна подія, культурна подія цієї весни, як ви її самі назвали, це Віденський бал. Благодійна акція, скільки учасників, який формат і все ж таки головна мета. Дійсно, це без перебільшення головна культурна подія, тому що немає іншого заходу на території Сумської області протягом року, де будь-хто, або я, або ви можете одягти, наприклад, чоловіки фрак або смокінг, жінки сукню повної дежини, віяла, там прибране волосся зробити і дійсно повальсувати. Тобто це унікальна подія, де ми можемо відчути себе трошки іншими, де під симфонічний оркестр, живий звук, можемо повальсувати, побачити дебютантів, пройти майстер-класи. І дійсно це дуже класно, дуже багато людей цікавляться цією подією. Я знаю, що місто готується до цієї події. Буде вже, власне, придбано, наскільки я розумію, зі слів організаторів, більше 300 квитків. Ми в цьому році трошки змінили формат з традиційного театру імені Щепкіна, ми перейшли до конгрес-центру СумДУ. Я дуже сподіваюся, що всім людям сподобається цей новий формат. Ну і елемент благодійності абсолютно в нас вже традиційно присутній. Благодійна акція «Серце до серця». Ми збираємо кошти всією областю для поліпшення і придбання медичного обладнання для наших діточок. От, і цей Віденський бал в рамках цієї благодійної акції. Тому я ще раз всіх закликаю, хто має бажання, але, наприклад, ще не визначився, обов'язково прийти 28 квітня на 18 годину в конгрес-центр потанцювати і просто відчути себе іншою людиною. Наступним етапом в роботі, звісно, стане літня оздоровча кампанія. Як активно йде підготовка до неї, якщо йде, які плани має управління по оздоровленню? Ми кожен рік збільшуємо фінансування на проведення оздоровчої кампанії для того, щоб зробити головне, для того, щоб, по-перше, зберегти мережу закладів оздоровлення та відпочинку, і, по-друге, дати якомога більше ресурсів об'єднаним територіальним громадам, містам обласного значення, всієї області, щоб вони змогли якомога більше оздоровити дітей. В цьому році, окрім субвенції в 7 мільйонів гривень, яка була розподілена пропорційно між районами, для того, щоб вони самостійно закупляли путівки на оздоровлення та відпочинок, вже оголошений тендер на 1,5 мільйона гривень, тендер на відпочинок дітей учасників АТО, які, на жаль, загинули або є діти, у них є малолітні. Всі 100% цих дітей будуть відпочивати з матерями на узбережжі Чорного або Азовського морів. І в цьому році ми, по-перше, продовжуємо традицію окремої спортивної зміни для наших найкращих спортсменів і додаємо зміну за численними побажаннями,
зміну для наших талановитих та обдарованих дітей. Ті, які на різних фестивалях протягом року представляють Сумщину, місто Суми, і ми для них в цьому році також робимо на окрему зміну. Будь ласка, всі табори відпочинку та оздоровлення нехай беруть участь у тендері, який оголошений вже на сайті Прозоро, він вивішений. Я дуже сподіваюся, що ця оздоровча кампанія нас дійсно пройде на абсолютному позитиві. Ми зможемо оздоровити якомога більше наших дітей, які 1 вересня з найкращим настроєм підуть до школи.